Український омбудсмен оприлюднило нові фотографії Олега Сенцова. На них можна побачити, як сильно він схуднув за 89 днів голодування. Світлину українському уповноваженому з прав людини передала російська сторона. Кремль запевняє, що Олег Сенцов активний, читає, пише, переглядає телепрограми. Адвокат каже протилежне. Сенцов майже не встає. У нього загострилися проблеми із серцем і загальний стан дуже поганий. Він відмовляється їхати до лікарні через те, що з ним погано поводяться. У листі до сестри Олег Сенцов написав, що не має наміру здаватись. На півдні Франції через сильні повені евакуювали 1600 людей. Про загиблих поки не повідомляється. Втім, відомо про одного зниклого безвісти. Це 70-річний громадянин Німеччини, який перебував із дітьми в одному з літніх таборів. Ще кілька осіб отримали незначні травми. Найбільш постраждалими областями стали Гард, Ардеш і Дром. На місці працюють понад 400 рятувальників і поліцейських, 4 вертольоти. У Міністерстві внутрішніх справ повідомили, що у Франції 6 департаментів були попереджені про повені. Після продажу житла власникам члени його сім'ї втрачають право користуватися цим житлом. Таке роз'яснення дав Верховний суд України в складі колегії суддів Першої судової палати касаційного цивільного суду. Це означає, що новий власник житла має право в будь-який час вимагати від осіб, які не є членами його родини, не проживають спільно з ним постійно і не ведуть спільне господарство, усунення порушень свого права власності. Також тривале користування спільним житлом не є підставою для відмови в захисті права нового власника розпоряджатися житлом на власний розсуд. Знайомтеся з Вектором. Цей робот – домашній улюбленець, який намагається бути й корисним, й уважним. Компанія Анкі, розташована в Сан-Франциско, збирається запустити його в продаж уже цього року. Вартість одного екземпляра – $250. Вектор завжди включен. Він може піти поспати. Тоді він повертається на станцію підзарядки. Більшу частину дня він просто стоїть. Но если кто-то открывает дверь или заходит в поле его обзора, особенно если он узнает этого человека, он выражает радость и реагирует. Цей робот вміє відповідати на базові питання, встановлювати таймер або передавати повідомлення. Але головне його завдання – розважати господаря і складати йому компанію. Анкі навіть найняла фахівців з Pixar і DreamWorks, щоб вони вигадали Вектору характер. Робот уместно использует тысячи анимаций, что делает его милым, дружелюбным и живым персонажем. Багато інвесторів вважають, що роботи-компаньйони мають велике майбутнє, якщо виробники зможуть знайти баланс між емоційним складником і користю. Автоматизация и робототехника сейчас среди самых интересных сфер инвестирования. Люди вкладывают не только в технологии и программное обеспечение, например, искусственный интеллект, они вкладывают в приложения. Досі персональні роботи були доступні не всім через високу вартість. Джибо був одним із перших. Він може пожартувати, проінформувати про прогноз погоди і навіть станцювати. Експерти кажуть, що в майбутньому подібна машина буде такою ж доступною, як смартфон. Думаю, в ближайшие 10-15 лет мы не только увидим больше роботов в домах, сами роботы также смогут делать больше. Они будут общаться на более интеллектуальном уровне и даже самостоятельно выполнять задачи, убирать, мыть кухню, ну или выполнять домашние задания за детей. Звичайно, у найближчому майбутньому роботи не стануть такими, якими їх зображують у голівудських фільмах. Але всі погоджуються, що в індустрію вкладатимуть дедалі більше грошей.